Було важко, але вижили, кажуть жителі села Золота Балка на Херсонщині про 7 місяців російської окупації. Поряд з ворогом опинилися понад 500 місцевих. Люди розповідають, багато односельців виїхали, особливо з дітьми. Залишилися в основному пенсіонери. Рашисти забороняли вивозити тяжкохворих, мінували місцеві дороги та практично щодня обстрілювали. Мешканці зізнаються, ці дні закарбувалися назавжди. Так само, як і втеча окупантів, вони сподівалися, двір'їв спостерігали, як росіяни у страху метушилися, тільки-но зрозуміли, що зустріч із ЗСУ неминуча. Кажуть, раніше таке лише у кіно бачили. Про страшні дні жителів Золотої Балки та радість, коли побачили українських захисників у наступному матеріалі. У Золоту Балку на Херсонщині армія агресора зайшла у березні. В окупованому селі опинилися понад 500 місцевих. Серед них і пан Володимир. Чоловік розповідає, росіяни взяли їхній населений пункт у кільце, оточивши 6 блокпостами. Єдина дорога – потрапити в Осокорівку, де були українські війська, місцевий пляж. Але ворог замінував дорогу життя. Пан Володимир зізнається, тричі намагався виїхати, але щось завжди зупиняло. Ночі вставали, люди тікали прямо на... Там дорога стежка, потім її розляпали ту стежку. Вони замінували той пляж, там пляжу було 10 мін. Там того пляжу, 4 чоловіка підірвало на там пляжу. Три зрослих, 4 зрослих і одна дитинка була маленька, тільки осталась жива. А так ці один погиб насмерть, ну а ці троє живих осталось. На в'їзді у Золоту Балку розтрощена прицільним ворожим пострілом школа. Ірина разом з 2 дітьми мешкає навпроти. Каже, не було й 4-ї, як росіяни відкрили вогонь. Бахнуло так, що здавалося, ліжко підскочило в повітря. Люди зізнаються, було важко. Село опинилося в суцільній ізоляції. Рашисти не дозволяли вивозити на лікування навіть тяжкохворих. Скрутно було з ліками, продуктами і водою. А влітку на них чекав ще й псевдореферендум. Багато місцевих відмовилися голосувати за приєднання до РФ, але окупанти знайшли вихід. Почали переписувати імена з надгробків на місцевому цвинтарі. Мали урну для виборів в цивільному, жінка, чоловік і з ними воєнні з автоматами. Мене запитали, проголосуєте? Я сказала ні. Дуже печально, що продати свою страну за те, щоб в мене щось було в кармані. Мешканці Золотої Балки розповідають, російські освободітелі нещадно мародерили, звільняли людей від їхнього добра, вивозили вантажівками все, що впадало в око, а ще постійно проводили обшуки, особливо у молоді, та залякували. Тож після пережитого, кажуть, в них душа співала, коли з власних городів спостерігали, як драпають загарбники під наступом ЗСУ. Ворог тікав так, що п'яти виблискували. Дотікали так, вони не знали, куди сидіти, панічески. Бігом десь йшли, значить, їх там підбирали, вони кричали. Взагалі, зрелище таке, це треба бачити. Місцеві мешканці кажуть, намагалися якомога менше зустрічатися з окупантами. Діти взагалі дуже боялися людей у військовій формі, але своїх впізнали інтуїтивно. Сльози радості були і в дорослих, і в малих. Наші зайшли з ЗСУ, вони бігли, тобто вони боялись людей в формі, вони прятались в погріб, тільки побачать, тікали. А наші зайшли, воно ж, знаєте, це дух, наш український дух. І вони бігли. Мама, такі дяді хороші, це, кажу, вони прийшли нас визволяти. Золота Балка звільнена Національною гвардією України. Слава Україні! Героям слава! Синьо-жовтий прапор знову майорить над звільненим селом. І хоч в багатьох деокупованих населених пунктах і досі немає світла і газу, а росіяни продовжують гатити по цивільних, люди зізнаються. Головне – вони вільні. І разом ми ворога переможемо. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».